Послання 601. Його великі покарання такого масштабу, якого світ не бачив, можуть бути пом'якшені. Понеділок, 29 жовтня 2012 року Божого, 15:30. Моя ніжно улюблена дочко, як я вже говорив, почалася хвиля змін, коли рука мого отця впала з покаранням. Не тільки на США, але й на інші країни. Всі ці екологічні потрясіння будуть відбуватися по всьому світу, доти, доки людство не буде очищене. Ви повинні молитися, щоб ті душі, які відкидають Бога, могли бути врятовані від вогню пекла, завдяки щедрості інших через їхні молитви. Ті знаки мають вказати людству, що часи насправді змінилися. Нічого не може бути і не буде таким самим, поки земля не буде очищена, щоб могло відбутися друге пришестя. В цей момент, коли гріх спустошує землю, вона не гідна прийняти Месію. Це знаки кінця часу, мої послідовники, і ви повинні підготувати свої душі. Невдовзі залишиться небагато тих, в тому числі і атеїстів з кам'яними серцями, які будуть в стані ігнорувати руку мого Отця. Проте його великі покарання, такого масштабу якого світ не бачив, можуть бути пом'якшені і послаблені завдяки вашим молитвам. Однак вони будуть продовжувати відбуватися, поки людство не прийме правду. День Господній, день другого пришестя, наближається, хоч до цього часу ще має відбутися багато подій. Це буде важкий час для всіх Божих дітей, в тому числі тих, які мають сильну віру. Однак багато з тих, які проявляють свою любов і вірність мені, їхньому Ісусові, збережуть мир, тому що вони знають, що я приходжу, щоб забрати їх до мого нового раю. Щастя цього нового царства повинно бути бажаним і жаданим, бо це великий дар. Будьте сильними і довіряйте мені. Ви повинні зрозуміти, що мій Отець змушений покарати тих, які планують жахливі вчинки. Він обіцяв зупинити їхню діяльність, і вони будуть знищені. Ці знаки буде видно тепер у кожному куточку землі, щоб людство не мало сумнівів щодо того, чия сила все вирішує. Тільки Бог наказує з такою силою, будь-яка інша сила буде короткотривалою. Сила Бога є всемогутньою, і жодна людина ніколи не переможе Творця і Сотворителя всіх речей, видимих і невидимих. Ваш Ісус.